Як розпочати власний бізнес, навчитися новій професії та взагалі адаптуватися до мирного життя. Для колишніх бійців діє нова програма «Україна-Норвегія». Її запровадив уряд скандинавської держави. Чому саме ця країна вирішила допомогти, а також про успіхи та труднощі цього проєкту, розкажуть мої колеги. Авдіївка, Красногорівка, 25-та окрема повітряно-десантна бригада. Після служби на сході країни Олег Бабич повернувся до рідного Лиманського району на Одещині. Розповідає, після пережитого у фронтовій зоні багатьом військовим дуже складно адаптуватися у мирному житті. Як би вам сказати, людина, яка повернулася з війни, в неї другий світогляд. Може, погляд сумний, може, мовчазний. Людина замкнулася, її треба вирвати з її кола. Повертати в суспільство, хай собі живуть, приносять користь. Донька чоловіка, Любов, розказує, повернувшись додому, батько і сам кілька місяців був ніби у прострації. Але на допомогу прийшла програма, яку в Україні майже по всіх областях реалізує уряд Норвегії. Це проект соціальної адаптації військовослужбовців та членів їхніх сімей. Я почала їздити на ці курси, почала йому це все розказувати, він загорівся, він мені в усьому допомагав, він ночами зі мною сидів, писав, вищитував, він все це робив, все, ожив. Курси – це 3 місяці безкоштовного навчання. Іноземні та вітчизняні фахівці викладають, зокрема, правові дисципліни, економіку, менеджмент підприємницької діяльності. Роз'яснюють навіть елементарні речі. Все для того, щоб випускник аби знайшов доходну роботу або ж заснував власний бізнес. Він бажає почати свою справу. Він знає, який перелік документів у нього повинен бути, до кого він приходить і як розмовляє. Він все це піші польотному, як то кажуть, проходить весь алгоритм початку своєї справи. Водночас випускники проекту захищають власні бізнес-плани та, якщо пощастить, знаходять фінансування для старту. Любові Бабич, наприклад, допомогла місцева влада. Жінка мріє про ферму. Купила 10 овечок. 2 роки планує їх тільки розводити. Проте бринзу вже продає. Я хочу розширити своє стадо до 50 голов, щоб я мала змогу різати і продавати м'ясо. У мене буде особливість в тому, що корма у нас всі натуральні, мене якої хімії їм не дає. На 19-й год у нас розширення, стройка, в общем, робота. Єдине, скаржаться представники соціальної програми, місцеві органи влади не завжди готові фінансувати бізнес-починання учасників бойових дій. Тому просять чиновників звернути на це увагу, адже зазвичай йдеться про відносно невеликі гроші, які в подальшому можуть змінити людську долю. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці телеканал Інтер, Одеська область.